влада, президент, уряд, замість того, щоб коментувати рішення суду, повинні його виконувати. Нам же президент Порошенко вішав лапшу 3 роки на вуха, розказував, що вони провели судову реформу. Якщо ви провели судову реформу, якщо у вас найчесніші, найсправедливіші суди, чого ви не виконуєте рішення окружного адмінсуду Києва? Тому що воно вам не подобається? Так у тому і полягає незалежність судової системи, що подобається чи не подобається, ти маєш виконувати це рішення. А то, як Супрун тримати представницю транснаціональних корпорацій і не виконувати рішення суду, то кажуть, суд поганий. Просто роботягу посадять ні за що, буде все життя в тюрмі сидіти, тому що в нього немає захисника, президента чи прем'єра, який буде його захищати. Сьогодні президент Порошенко, я знаю, у нього на столі лежить проект указу про розпуск, про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва. От вам і вся судова незалежність, про яку нам говорять. Якщо приймають рішення проти влади, вони готові суди розпустити. Я хочу попередити судів, що я не дам їм на поталу цим грантожерам. Ми захистимо чесних суддів, які відстоюють інтереси українців.